Десятки автівок, зокрема з Одеси, щодня доставляють у Миколаїв воду. Через війну місто лишилося нормального водопостачання. Питання води дуже гостре, кажуть у Миколаївській облраді. Тож, аби передбачити таку ситуацію в Одесі, міські чиновники шукають альтернативні джерела водопостачання. У разі надзвичайної ситуації набрати питну воду можна у бюветах. Загалом в Одесі їх 16, та для міста-мільйонника цього замало. Альтернативою можуть стати ось такі портативні установки для очищення води. Загалом 33 системи за добу фільтрують 170 кубометрів води. Місто отримало три типи пристроїв. Системи очищують воду зі ставків, річок, колодязів та пожежних резервуарів. Фільтри працюють від бензогенераторів або ручної помпи. Вы видели, как в маленьком чемоданчике дорожном помещается система, которая дает возможность нам перерабатывать воду в питьевую. Также еще одна установка перерабатывает в техническую воду, и большая уже относительно большая станция перерабатывает в питьевую воду. Сегодня война в Николаеве также показала нам, что обеспечение города водой – это одно из таких основных и слабых мест любого города. Тим більше міста Одеса, мільйонного міста. Роботу фільтрів перевірили у парку Перемоги. За лічені хвилини каламутна вода з озера перетворюється на чисту рідину. Очистка йде в три стадії. Перша стадія – це механічна очистка, друга стадія – це активірований уголь, і третя стадія – ультрафільтрація, де ми удаляємо вже бактеріологію, віруси і інші загрізнителі. Окрім цього, вже очищену воду перевіряють у держлабораторії за трьома показниками – хімічними, мікробіологічними та вірусологічними. Дослідження займає до 5 днів. Та навіть без остаточних висновків спеціалісти задоволені результатами фільтрації. Ми вже можемо сказати, що ця вода за органолептичними показниками вже є зовсім іншою, яка є в місці забору. Мобільні системи прибули з японського міста-побратима Йокогами. Їх надали безкоштовно, як гуманітарну допомогу. Дослідження якості води проведуть не лише у парку Перемоги, а й в усіх водоймах у місті та за його межами. Перший аналіз ми провели тут, на території парку Побєди і з пруда. Дальніше дослідження ми хочемо взяти із штолін, ми хочемо взяти воду, набрати, провести по ній аналіз і провести ще аналіз по воді із Хаджибіївського лиману. Але це не єдина ініціатива. Міськдепартамент екології спільно з міжнародними партнерами збирається розробити проект, аби оптимізувати процес використання водних ресурсів. Лілія Черненко, Олександр Пережилін, Перший міський.